Близнюки. У 2022 році у близнюків здійснюватимуться найзаповітніші бажання. Проте не варто впадати в ілюзії, а слід раціонально підходити до виконання цілей. Є невеликий ризик обманів з боку партнерів чи колег по бізнесу. Тому уважніше придивіться до свого оточення. Фінансовий гороскоп для близнюків обіцяє стабільність. Це чудовий час, щоб накопичити подушку безпеки або вкладати гроші у вартісні проекти. Вільним близнюкам варто очікувати приємних змін в особистому житті. Терези. Терезів у 2022 році чекає кар'єрний успіх, проте великі досягнення можливі, якщо прикласти максимум зусиль. Зірки періодично підкидатимуть Терезам доленосні зустрічі та вдалі збіги обставин. Планети допоможуть здобувати щастя у коханні, але варто проявляти ініціативу. Так шанси знайти половинку різко зростають. Самотні представники знаку мають великі шанси вже у новорічну ніч зустріти свого партнера по життю. У грошових справах стійко себе відчують ті, у кого є хороша подушка безпеки. Водолії. Водоліїв очікує рік інтенсивної роботи. Настає сприятливий час для самопізнання та переосмислення життєвих цінностей. У 2022 році не варто розмінюватись на дрібниці, а зайнятись однією важливою справою. І за умови, що попрацюєте ви старанно, водяний тигр однозначно на вашому боці. Саме водолії стануть лідерами у нових починаннях і проектах. Натхненням для представників знака стануть близькі люди. Успіх водоліїв принесе їм і чималі дивіденди.